загроза екологічної і техногенної катастрофи. Міністерство екології перевірить об'єкти, які можуть загрожувати довкіллю на Донбасі. Інвентаризацію проведуть спільно з ОБСЄ. У відомстві вказують на вкрай складну ситуацію з якістю води. Понад півсотні резервуарів забруднені. До того ж є ризики, спричинені зупинкою шахт. Найближчими днями має запрацювати автоматизована система з моніторингу поширення забруднення.